Я вирішила вступати по гуманітарних науках і хотіла би вивчати англійську мову, романо-германську філологію. Дуже би хотілося вступити у Чернівці або в Івано-Франківськ. Мені здається, що моя професія, якщо не принесе мені успіх так в житті, то хоча б вона мені знадобиться, бо я буду знати різні мови. Планую йти навчатися у Львівський коледж. А на кого? По залізній дорозі. З вашого класу багато людей буде поступати? Продовжувати? Я думаю, що всі. З медиків в мене в сім'ї нікого немає. А я планую започаткувати родину медиків. Я також іду по спеціальності лікувальна справа. А куди саме хочете поступати? Плани різні. Жну, Івано-Франківськ, Вінниця. По-любому на психологію. Хочу поступати. А якщо не вийде, то буду щось починати, якийсь бізнес вдома, землеробство. Планую поступати до Берегівського Закарпатсько-Угорського університету на історичне, якщо здам ЗНО. Можливо, піду на роботу. Ви хочете бути вчителем? Ні. Лише не вчителем. Хочу просто бути істориком. Можливо, і викладачем. Я планую бути вчителем історії, і на мій вибір дуже вплинули мої улюблені вчителі Іван Васильович та Наталія Іванівна. Бути вчителем англійської мови або викладачем. Дуже люблю англійський, хочу поступати або в Ужну, або Львів, куди пройду. Як знову там, звісно. Хочу подорожувати, поїхати в Америку, в Англію. Мої випускники завжди найкращі. Це я вам кажу гордо. Я бажаю тим дітям, яких я вчила і випускала зі школи, бажаю лише їм того, чого вони самі собі бажають. Щоб вони справдилися у сподіваннях своїх батьків. Сьогодні в мене, так би мовити, останній випуск, тому що я завершую педагогічну кар'єру. Мені дуже приємно, що серед цих учнів, які зараз закінчують школу, дуже багато талановитих дітей,